Розірвати угоду з товариством Land Development щодо оренди землі в сквері Яланського неможливо. Про це сьогодні на 22-й сесії зазначила начальниця управління юридичного забезпечення міської ради Олена Швець. Нагадаємо, петиція щодо цього питання набрала необхідну кількість голосів і передана на розгляд депутатам міської ради. Посадовці цю пропозицію не підтримали. Це землі житлової та громадської забудови для розташування торговельно-розважального центру. Це і зазначається безпосередньо в договорі оренди землі. Отже, цільове призначення зазначеної земельної ділянки не порушено. Використання за цільовим призначенням та невикористання земельної ділянки – це різні правові категорії. І невикористання земельної ділянки, воно не може бути саме по собі підставою для розірвання договору оренди землі, оскільки в договорі про це нічого не зазначено. Я звертала увагу колег і передала в департамент судову практику. Верховний суд у вересні 2023 року підтримав Київську міську раду, яка припинила, розірвала фактично достроково договір оренди земельної ділянки, тому що забудовник не здійснював там жодних дій, спрямованих на те, щоб побудувати відповідний будинок. Тому я думаю, що вказаний прецедент має бути для нас певним таким початком того, щоб ми, можливо, переглянули наші договори оренди з орендарями. Крім того, не підтримали питання щодо заборони висуватися на виборах депутатів з заборонених політичних партій та займати представниками партії «Опозиційна платформа за життя» головуючі посади і входити до складу комісій. Втім, прийняли питання щодо перейменування вулиці Урловської на яхт-клубну, створення установи «Запорізький міський молодіжний центр» та перерозподілу коштів на фінансування місцевого комунального телеканалу. В програмі стоїть сума фінансування на рік. Фактично виділено фінансування в бюджеті на півроку 13,8 мільйонів. 19 грудня у нас відбулись громадські слухання, на яких в тому числі брали участь я був присутнім. І одним із пунктів резолюції саме громадських слухань від громадськості позиція була наступна, що муніципальний канал потрібно закривати і бюджет зменшити до нуля. Але 118 працівників цього підприємства залишаться на вулиці. Технічно неможливо взяти і просто закрити канал. За результатами першого кварталу будемо дивитися і далі приймати рішення. Ну, за минулий рік власний заробіток телеканалу близько 1 мільйона. Ну, це таке. Хоча є соціальне питання, бо телеканал транслює свій контент на окуповані території. Тому було рекомендовано керівництву телеканалу звернутися до обласної військової адміністрації щодо співпраці в цьому питанні.